швиденько повернусь до свого питання саме про те, що Бен Волос, міністр оборони Британії, він говорить про те, що всі АБЦ плани Путіна вони провалилися, і зараз він вигадує якийсь новий план. На вашу думку, от це звірство, про яке вчора ми дізналися, всі чергове звірство, це що, зміна, от така тактика, це новий план? Один з їхніх шляхів – посіяти паніку, залякати суспільство. Причому зараз Росія демонструє в обмежених рамках, якби заперечуючи свої злочини, але демонструє і Україні, і всьому світу, що вони здатні на будь-який злочин будь-якого масштабу. І це розрахунок виключно на те, на слабкодухість, на те, що залякається суспільство, піде їм на поступки. Цього вкрай робити не можна, тому що, я вже казав, в минулому сторіччі одного такого божевільного фюрера ублажали, і це вилилось в дуже велику трагедію. Зараз маємо велику трагедію, але щоб не допустити всесвітніх масштабів, просто треба, щоб Україна перемогла, треба максимальна допомога всіх, тому що ми вже не ведемо війну. Війна – це коли армії, це коли кодекс воїнець. Ми тут зараз захищаємо весь цивілізований світ від божевільних, деградованих психопатів, які до зубів, до чорта озброєні. Батальйон «Свобода» стоїть на самих гарячих ділянках. Я вам скажу, навіть зараз у нас пропав зв'язок, це у нас на віддаленні стоїть «Старлінк», і не повірите, кулею, як виявилось, перебило, чи осколком кабель. Тобто бої дуже плотні. Але повірте, що якщо буде підтримка, якщо будуть ці системи, ми їх всіх виженемо. Вони зараз уже зробити нічого не можуть. І, можливо, від цього скаженіють. Можливо, від того, що штурмуючи українські міста, такі як Рубіжне, Сіверський Донець, щоб показати хоч якусь примару успіху, вони понесли колосальні втрати. І вони зараз, коли підрахували, якою ціною вони взяли ті міста, то вони вже, мабуть, з цього з розуму пішли. Або скаженіють від того, що від них намагають в Кремлі результатів. Тут вони нічого не можуть дати і зганяють злість на наших полонених. А з іншого боку, знаєте, ми як цивілізовані люди завжди шукаємо, яка ж причинно-наслідкова оця система оцих дій. Шукаємо логічне виправдання їхнім діям. Та нема ніякого, вони просто деграданти, вони от така вони перетворились завдяки зомбоящику на таке суспільство, яке не має права голосу в цивілізованому світі, не має права ні на що. Їх треба зараз відбитись за них і від них і якось, не знаю, там відгородити цивілізованого світу. Я б не хотів вдаватись до крайнішів, але рано чи пізно ми всі зрозуміємо, з ким ми маємо справу. Так тут, от, тут розмова коротка. А от якщо, не дай Бог, людина в полоні, чи без прав людина під окупацією, ви ж уявіть, там взагалі ні ООН, ні яка інституція людям не може допомогти. Так, дійсно, це жахлива ситуація, тому що Росія, вона на своєму офіційному рівні, вона заперечила юридичну дію на її території будь-яких міжнародних законодавств, будь-яких міжнародних документів, договорів, і вона свій закон, псевдозакони, тому що вони, ми розуміємо, насправді примусово ухвалені Кремлем, і насправді ні про яке волевиявлення там не йде мова, але вони саме цими своїми внутрішніми законами перебивають міжнародне законодавство і говорять, що їхні закони на їхній території вищі, ніж міжнародні договори. Вони це офіційно визнають, і в цьому також є величезна проблема. Але більша проблема, навіть мені здається, не в цьому, і більші жахи в тому, що не те, що робить російські солдати, які воєнні злочини, а те, що ці воєнні злочини підтримуються російськими, так би мовити, глядачами, читачами і, в принципі, пересічним росіянином, так? Якщо ми говоримо особливо росіянами з глибинки, це люди, які в переважній своїй більшості не вміють критично мислити, аналізувати, вони сидять, дивляться постійно свій зомбоящик. На вашу думку, чи є якась протидія цьому процесу? Адже ми розуміємо, що, очевидно, переважна більшість росіян, вони схвалюють те, що роблять російські війська, російські злочинці воєнні на території України. Будь-яка армія швидко набрана, як непрофесійна, а Росії нема зараз армії, нема потуг. Чому з'являються такі
як їх там, аналоги хворих людей на голову, як Чикатіло в російській армії, тому що воювати в Україні професійні, ну, з розумом люди не хочуть. Відповідно, вони набирають з вулиці. І це от зріс їхнього суспільства. Їх десятиріччями накачували ненавистю до України, перетворили в їхніх головах, що вони мають право це робити з українцями. І вони так себе поводять. Понабирали туди хворих людей, злочинців, покидьких різних. Чому? Тому що, по-перше, вони понесли шалені втрати, їм треба терміново швидко добивати. А хто зголоситься воювати в Україні? Офіцер, який має поняття честі і гідності, навіть в Мордорі, мені здається, що хоч там їх одиниці лишилися, але вони відмовились воювати. А різні покидьки, яких, ну, хочуть це робити, от вони сюди просочуються. І поки їх ми не знайшли, вони можуть витворяти оці злочини свої. Друге, Росія сама злочинець. Росія постійно терором, всю свою історію, вона терором досягає поставлених цілей. І мені здається, сьогодні, як ніколи, світ прийшов до тої межі, коли Росія може зникнути в такому форматі з мапи політичної карти. Як ніколи ми близькі до цього. Просто треба нам набратись терпіння, нашим Збройним силам треба більше підтримки і від народу України, і від міжнародних партнерів. А міжнародним партнерам треба зрозуміти, що якщо Росію не зупинить, то буде величезна катастрофа. Не тільки в масштабах України, вони можуть на своїй шкурі ці всі злочини відчути. А мені здається, от злочини такого масштабу трошечки зараз протверезіють в головах отих країн Франції, Італії, Німеччини, які вони пробували загравати і пробували його умиротворити. От це таки буде холодний для них душ. На жаль, знов ціною страшною, ціною українських життів. Але, ну, якщо після цього ще хтось з європейських лідерів буде подавати руку Путіну, буде загравати, буде вважати Росію країною, з якою можна вести перемовини, це просто будуть співучасники цих злочинів. Пане Петре, ми знаємо, що такі бойові ваньки на Росії починають закінчуватися, і там проблеми все-таки з мобілізацією, тому все частіше долучають бойовиків із так званих приватних військових компаній, зокрема з вагнерівців. І от була навіть інформація, що саме той злочин, який стався в Оленівці, це вчинили бойовики Вагнера. І Вагнер – це та компанія, яку контролює Пригожин, який, ми знаємо, досить близький до Путіна. Водночас наше ГУРМО інформує про те, що москалі, вони от формують поблизу України нове угруповання. От хто може туди війти? Чи це такі так звані славнозвісні московські підрозділи? Вагнер – це не новина. До речі, воюють вони вкрай погано, ці ЧВКшники. Раніше туди набирали людей з професійним досвідом. Зараз вони закінчились, тому вагнерівці тут воюють не набагато краще цих, кого… Ну, це просто тітушки з автоматами. Їх ніхто не боїться, їх ще раз не вважають. Тут, до речі, і не одна компанія є. Є якась ще ліга там бігає. Вони більш професійні, ніж вагнерівці, але теж, ну, ніхто з них не безсмертний. Ну, це не новина. Масовий стан подавлення такого в Росії, що вони цілими підрозділами тікають з лінії фронту, цілими підрозділами пишуть відказні листи, відмовляються. Тому у них дійсно проблеми. Проблеми не з тим, кого нахапати на вулиці, м'яса в них завжди було достатньо, а саме професійних військових, які можуть управляти боєм, які тямлять там в штурмових діях, які там, ну, там хоч в себе стріляти в сусіда не будуть. От цим у них є проблеми, і вони набирають за гроші різний зброд, ну, готовий вбивати людей за невелику відносно суму. Хто це? Це терористи, це найманці. З цим є проблема. Друга проблема. Те, що зараз відносно затишшя на всіх напрямках,
Це можна розцінювати і те, що вони видохлись, і, можливо, частково це і дійсно є так. Але більш тривожний аналіз, ну, більш серйозний аналіз може дати інформацію, що вони накопичують для серйозного ривка орієнтовно десь кінець літа піти ва-банк, так би мовити, кинути всі сили і засоби на штурм. З їхніх заяв, їхніх політичних лідерів зрозуміло, що їм їхній основний ворог ніякі не бандерівці, ніякі не, що вони називають, а їхній основний ворог – це український народ і Україна. І вони намагатимуться знищити всю Україну. Відповідно, вони накопичують зараз сили. Можливо, це буде одночасно з вторгненням зі сторони Білорусі з декількох точок, там, щоб перекрити сполучення з Західної України і так далі. У нас ці всі плани в штабі є, ми віримо в генеральний штаб. Ми, ну, особисто я вірю, що протидія цьому є. Ми на своїй ділянці, яку нам нарізали, працюємо, повірте, якісно. Ми, це я маю на увазі Легіон Свобода, хлопці всі відчайдушні, ніхто не відступає, всі шукають зустрічі з ворогом. Єдина ще проблема залишається, це, звісно, їхня перевага в артилерії. Але з приходом Хіма ми відчуваємо потрошечку, це нівелюється. Дай Бог, ми вийдемо на паритет. Тоді буде зовсім інша історія. Тоді поженемо їх, повірте, з України. І тоді буде проблема зупиняти наші війська на кордоні. Але загроза повномасштабного вторгнення залишається. Росія має ще мобресурси і інші ресурси, щоб озброїти. Має ще дуже багато озброєння. Тому проблема нікуди не зникає. І треба готуватися не просто до нової війни, а до війни, яка по динаміці, можливо, буде переважати цю, яка зараз відбувається. Пане Петре, я воюю з 2014 року і був вражений динамікою боїв в Сєвєродонецьку, в Рубіжному. Ну, це зовсім новий етап для нас був досвіду. Але ми розуміємо, що динаміка і ставки можуть підвищуватись.